20 візків для маленьких пацієнтів передали доброчинці лікарні Охматдит. Раніше батьки були змушені переносити хворих дітей від відділення до відділення на руках. Свідком однієї з таких ситуацій ще минулої зими стала ведуча ТСН Наталія Мосійчук. Її допис у соцмережі викликав великий резонанс, побачили його і волонтери. Частину візків розподілять по відділеннях, інші стоятимуть при вході до лікарні, аби скористатися ними могли усі охочі. Коли я побачила маму, яка несе, мабуть, 10-річного хлопчика на руках, я не знаю, що були в нього за проблеми. От, я прийшла додому, я цілий день не могла тоді заспокоїтися. І між рядками дуже багато сліз було. Такі візки повинні бути по всіх лікарнях. Діти, і матусі, і рідні, котрі приїжджають до своїх дітей чи привозять діток, у них не повинен такий бути стрес. Бачити тому, що їх зустрічають і ними піклуються.